Всім привіт! З вами Арсеній, і сьогодні у нас п'ята серія Food 17 Draft. Починаємо. Вибираємо тактику. Виберемо 5-2-2-1. Тепер вибираємо капітана. Виберемо Неймара. Будемо збирати іспанську Ла Лігу. Тепер вибираємо нападника. У нас нікого немає з іспанської Ла Ліги, тому ми виберемо Ібрагімовича. Тепер вибираємо правого вінга. І тут у нас нікого немає з іспанської Ла Ліги. Ми виберемо Педро. Тепер вибираємо центральних півзахисників. Тут ми виберемо Парехо. Вибираємо другого центрального півзахисника. І тут ми виберемо Іборро. Тепер вибираємо лівого вінного захисника. Тут у нас нікого немає з іспанської Ла Ліги, тому ми виберемо Мільнера. Тепер вибираємо гравця тут. Тут у нас попадається Ронкаглія. Тепер вибираємо центральних захисників. Тут у нас нікого немає з іспанської Ла Ліги, тому ми виберемо Мертезакера. Вибираємо наступного центрального захисника. Тут у нас є Манді. Вибираємо третього півзахисника. Вибираємо Абдендюра. Тепер вибираємо воротаря. Ми виберемо Діаго Алвеша. Тепер вибираємо резервних гравців. Тут ми виберемо Вівіано. Тут ми виберемо легенду. І легенду замінимо замість Мертезакера. Для кращої зіграності. Тепер у нас зіграність 86. Вибираємо далі. Виберемо Бруно. Можемо його поставити замість Мільнера. Для кращої зіграності. Вибираємо далі. Тут ми можемо вибирати Рокі Меса. Попробуємо його поставити ось тут. Нічого у нас не змінилось. Ми залишимо Бруно. Вибираємо тепер тут гравця. Тут ми виберемо Файет. Тут ми виберемо Рейза і поставимо його замість Педро. Для кращої зіграності. Тепер у нас зіграність 92. Вибираємо далі. Тут ми можемо вибрати Гансо. І поставимо його замість Ібрагімовича. У нас тепер зіграність 94. Виберемо далі. Вибираємо саму Кастільєро. І можемо його поставити ось тут. І у нас буде 93. Пробуємо його поставити тут. Буде так само 94. Вибираємо далі. Тут ми виберемо Віска. Тут ми виберемо Коноплянку. Тут ми виберемо Ігуаїна і останній гравець. Ми виберемо Роберто Фірміно. У нас зіграність всього 94, тому ми постараємось зробити кращу зіграність. Ось так.
Так. Нічого не змінилося у нас. Ось так. Так нічого у нас не змінилося. Попробуємо зробити кращий рейтинг у нашої команди. У нас рейтинг 74 і зіграні 94. Закінчуємо. У нас сьогодні вийшов драфт рейтингом 178. 7 гравців з Іспанії, 12 гравців з Ла Ліги, 6 гравців з англійської прем'єр-ліги. Тепер ми зіграємо матчі. Перший матч у нас проти Краснодара. Ми забуваємо 2 рази. Тобто в зимі ми ще раз забуваємо 2 рази. І тому поки що рахунок у нас 4-2, уже 5-2. І ми перемагаємо у цьому матчі. Проходимо далі. Граємо проти Манчестер Юнайтед. Пропускаємо, забуваємо. Поки що 1-2, 2-2, 3-2, 4-2, 5-2. У нас вийшовся дуже гарний камбек проти Манчестер Юнайтед, тому ми проходимо далі. Тепер ми граємо проти Реал Мадрид. Забуваємо 1-0. І ми перемагаємо у цьому матчі. Ми проходимо до фіналу, і в фіналі ми будемо грати проти Інтер Мілану. Пропускаємо ми 2 рази, і поки що програємо 0-2. І ми програємо у фіналі. Тому ми сьогодні виграли 2 золоті пачки і 1 премію золоту пачку. Спочатку ми відкриємо цю золоту пачку. Нам випадає Куарежма 83, Назрій 82, Дідаві 80, Десантіс 78, Антонелі 78, Вірса 78. Зберігаємо, відкриваємо другу золоту пачку. Нам тут випадає Негредо 80, Веліктон 79, Морган 79, Сальвіо 79, Андреолі 78, Лампард 78. Зберігаємо, відкриваємо премію золоту пачку. Тут нам випадає Інформ. Гундуган 86, Зума 80, Нобоа 80, Берг 80, Сусаета 78, Сен 78. Зберігаємо, закриваємо. Заходимо, тепер будуємо наш склад. Вибираємо нападника Лаказет. Ван Персі виберемо. Вибираємо гравця на цю позицію. Це буде Бен Арфа. На лівого півзахисника ми виберемо Сона. На правого півзахисника ми виберемо Хуарежу. На центрального півзахисника ми виберемо Гундугана. І ми виберемо Бонавентуру. Центральних захисників ми виберемо Кабрала. Ми виберемо Колознічка. І виберемо Настасіча. Виберемо голкіпера, це буде Люріс. Ось такий вийшовся у нас Фут 17 драфт, 6 серія. Став лайк, підписуйся на мій канал. Всім па-па!